Щороку 22 грудня, в день зимового сонцестояння, в Україні святкується День енергетика. Символічно, що свято співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю в році, коли робота енергетиків найбільш помітна. Українська атомна енергетика розпочала саме з запуску Чорнобильської станції. Тому всі, хто працював на ній та працює нині, вважають цей день своїм професійним святом. Напередодні свята 21 грудня колектив Чорнобильської АЕС зібрався в кіноконцертній залі, де відбулися урочистості з нагоди цього дня. Першими розпочали святковий концерт музиканти оркестру військової частини 3041, які подарували присутнім незабутнє музичне попурі. Після виступу оркестру до уваги присутніх продемонстрували короткометражний фільм, у якому підвели підсумки роботи за минулий рік. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто поклав своє життя внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. До вітального слова запросили виконуючого обов'язки генерального директора ДСПЧС Валерія Сейду та голову Державного агентства України з управління зоною відчуження Віталія Петрука. Звісно, фактично вода Чорнобильська АЕС більше не генерує енергію, але ми завжди були, є і залишимося першою атомною електростанцією в Україні. И как бы там ни было, мы всегда будем идти впереди и показывать путь и задавать пример другим. Не так часто идти. За теми проектами, которые сейчас реализуются на площадке ЧС, мы также следит весь мир, и мы остаемся на переднем плане. Что сказать про этот год? Может быть, он выдался не таким выдающимся, как предыдущий. Да, конечно, легко рапортовать в конце года, когда, например, надвинули арку, и об этом все знают, и это покрывает все. Этот год был напряженным, но не менее продуктивным, чем другие. Вместе с тем, несмотря на те трудности, которые были, и в середине года не хватало даже денег на электроэнергию, на электричке, была задолженность перед пенсионным фондом, вот задержки по выплате статуса, вот только-только может быть завершаться, я не буду о святом, вы потом расскажете, рапортуйте. Но, тем не менее, коллектив не опускал руки. И, несмотря на то, что не было таких ярких достижений, мы все равно уверенно двигались вперед и добивались очень хороших результатов. Наверное, в следующий раз мы исправим, чтобы ролик шел после выступления, а то там все уже показали, сказать вроде как не о чем. Но, тем не менее, за сухими словами, что сделаны завершены работы по демонтажу легкой кровли, по торцевым стенам, то, что проходит испытание на Хаят-2, стоит очень большая работа. Мы сейчас туда, на эти проекты, направляем основные силы. Люди работают и в выходные, и в вечернее, и в ночное время, проводя испытания все. И несмотря на то, что вызывает самое большое сожаление, что нам не удалось в этом году завершить эти проекты, крупные международные, но несмотря на то, что они сроки все равно сдвигаются, никто никогда не ставил под сомнение то, что это произошло не по вине ЧАЭС. И наш коллектив приложил все возможные усилия и оказал подрядчикам максимальную поддержку для того, чтобы проекты были завершены в срок. Хотелось бы, как я уже сказал, всех поздравить, пожелать новых творческих успехов,
И, Виталий Викторович, вы нас там в Киеве законодательно, финансово поддержите, а технику мы здесь все сделаем. Звичайно, хочу привітатися і привітати всіх і з нагоди Дня вшанування ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС і з Дня енергетики, тому що ну, все-таки як не було, але дійсно всі працівники – це енергетики. І я хотів би якраз вас процитувати, Валерій Олександрович. Ми цього року відкрили першу сонячну станцію, всього на 1 мегаватт, але саме на Чорнобильській станції. І, знаєте, вже нормальна така традиція. Перший блок був на ЧАЕС. Звідси пішла атомна енергетика, тут перша станція, яка знімається з експлуатації, тут перший досвід і тут перша сонячна станція на ЧАЕС. На атомній станції, так? Тепер ми чуємо, що вже Енергоатом десь щось будує і так далі. Багато роботи, що в нас робиться, вона дуже важлива, тому що рік дійсно був напружений і багато роботи зробили. І те, все, що розказує Валерій Олександрович, воно це така рутина, без якої неможливо, але вона забирає нас ну, постійно, щодня щось робимо напружено, в три зміни, так? Якісь робимо постійно новий крок, подвиг. Але результат, всі звикли результат, що був. Але що ми маємо в результаті? 2015 рік, кількість площі державного майна, що редується, 54 тисячі квадратних метрів. Ну ніби багато, так? Жовтень 2018-го – 3 578 тисяч квадратних метрів. Тобто в 6 тисяч, на 6 тисяч процентів зріс цей показник. Але це рутина, це до того, скільки це коштувало, оцінки, переоцінки. І я сподіваюся, що наступного року ми вже наступного охолоджувачу щось вже побачимо. Так? Тому що робота триває. І так само стосується реалізації найбільших двох міжнародних проєктів, що у нас йдуть. Це рутина, це постійна робота, але результат теж буде не за горами. І я хочу за це подякувати всім вам, всім працівникам ЧАЕС, ОЗФО, хто докладає до цього свою працю. Колектив Чорнобильської АЕС – це справжні професіонали. Майже чверть століття Чорнобильська атомна станція постачала в домівки людей світло та тепло. Наразі їх робота – це безпека. Саме їм випала нагода першими в світі працювати над процесом зняття з експлуатації атомної станції та перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему, за чим наразі спостерігає увесь світ. Також колектив ЧАЕС з професійним святом привітав міський голова. День вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС 14 грудня і вже 22 грудня – День енергетики. Ці дати для нас, для слободичан, дуже важливі. Це, по суті, наша філософія. Це такий символізм славутища в усьому. Ми, як ніхто, розуміємо трагедію Чорнобильської катастрофи. Ми, як ніхто, знаємо, що це за наслідки. Ми бачимо наш цвинтар, ми знаємо наших друзів, яких, на жаль, сьогодні з нами немає. А з іншого боку, 2000 рік зупинка генерації електроенергії на Чорнобильській АЕС для нас шалена трагедія. Але я не погоджуюсь, що сьогодні Чорнобильська атомна електростанція нічого не генерує. Вона генерує дуже важливу річ. Я запозичив це Максима Івановича Орлова, він на мене дивиться, він знає, про що я скажу. Вона генерує безпеку, світову безпеку на четвертому енергоблоці. І побудувати арку було дуже важко. Але її було будувати набагато легше, ніж об'єкт укриття в 86-му році. Тоді це було взагалі нереально. Без комп'ютерних технологій, інтернету, космічних технологій. На людському ентузіазмі, на людському житті, на людському здоров'ї. Я щиро дякую, бажаю здоров'я, низько вклоняюсь всім нашим ветеранам, всім нашим ліквідаторам. Ви дали можливість тому розвитку і в Чорнобильській зоні, в тому числі, який сьогодні відбувається.
а він, безперечно, відбувається. До речі, щодо того стенду, який був у Відні, ми з Віталієм Вікторовичем це вже обговорили, але треба закріпити, Віталій Вікторович. Цей стенд повинен бути в Славутичі. Він повинен бути в Славутичському музеї. Ми повинні це показувати славутичанам у всьому світу. Домовленість є, я сподіваюся, що найближчим часом ми так і зробимо. Щодо роботи самої Чорнобильської АЕС. Це завжди базовий колектив, це завжди містотворюючі підприємства. Я вам щиро дякую за ваше відношення до рідного міста. Що я можу ще сказати як мер? Я щасливий, що в мене така громада, я щасливий, що у нас такий колектив Чорнобильської АЕС. Ми творимо майбутнє, і майбутнє у нашого Славутича є. Повірте, Славутич все тільки починається. Ми генеруємо енергію наших сердець. І ще одну річ я повинен сьогодні сказати. Ми запрошували на цю дату, на 21-е, Ярослава Миколаївича Москаленка, але він зміг приїхати лише 19-го. Кажу, ну не можу. В делегації, в урядовій відлітаю, 19-го обов'язково буду. Як справжній Миколаївчик, приїхав не з пустими руками. Запитав, каже, що ж подарувати для Чорнобильської АЕС, для колективу на День енергетики. Ярослав Миколаївич, а подаруйте нам так, щоб ми в кінці року ніколи більше не створювали подвиги. Вирішення питань з пенсійним фондом, по оплаті статусу. Давайте врешті-врешті на рівні Верховної Ради це все врегулюємо. Є законопроекти відповідні, які треба прийняти. І ото буде найкращий подарунок для всього колективу ЧАЕС і для міста Славутича. Взяв на себе таке зобов'язання, сподіваюся, що виконав. Але з подарунком приїхав, Славутич на наступний рік має 30 мільйонів дотацій, це втричі більше, ніж було. Це означає, що у нас працюють дитячі садки, школи, басейни, вся інфраструктура, і ми рухаємось далі. Питання номер один – медицина, також під контролем. Спільно працюємо і спільно розвиваємось. Вам вітання, низький уклін, здоров'ячка, щастя, яскравої генерації ваших душ і мирного неба нам всім. Дякую всім. За свою відданість та внесок у розвиток атомної енергетики грамотами та подяками відзначили колектив ЧАЕС. Робота колективу ЧАЕС на сьогодні є унікальною. За їх досвідом до станції приїжджають представники з різних куточків України та світу. Вони – новатори і справжні аси своєї справи. І вони дійсно круті.